Сьогодні презентуємо сульфат магнію семиводний виробництво Туреччина. Кристалічне водорозчинне сірчано-магнієве добриво, що застосовується для позакореневого підживлення та фертигації усіх видів сільськогосподарських культур. Добриво є цінним джерелом сірки та магнію для рослин, оскільки містить в своєму складі 16% оксиду магнію та 32% триоксиду сірки, які швидко поглинаються рослиною навіть за низьких температур. Також магній активує метаболічні процеси синтезу цукрів, білків, жирів, покращуючи якість врожаю. Сірка також має великий вплив на врожайність сільськогосподарських культур, адже вона оптимізує засвоєння азоту, стимулює синтез амінокислот та утворення білків. Сірка малорухлива у рослині, тому для оптимального росту та розвитку рослини необхідно контролювати надходження сірки протягом усього періоду вегетації. Саме тому необхідно використовувати добриво сульфат магнію. Сульфат магнію в бакових сумішах з карбамідом нівелює шкідливу дію біурету, що міститься в карбаміді, та покращує засвоєння азоту. Для ефективного листового живлення усіх культур сіркою та магнієм рекомендуємо використовувати сульфат магнію семиводний виробництво Туреччина в нормі внесення від 4 до 10 кг на гектар. Норма внесення залежить від типу ґрунту, культур та фази розвитку рослин. Придбати добриво сульфат магнію ви можете у компанії «Макош», звернувшись до свого особистого менеджера чи на вхідну лінію.